Добрий день. Це програма. Сьогодні головне її позастудійний варіант. Ми зараз працюємо поза студією. Мене звати Алла Самойленко. Про зміни у податковому законодавстві будемо говорити з заступником начальника організаційно-розпорядчого управління Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області Віктором Чижем. Слава Україні! Героям слава! Пане Вікторе, таке перше запитання. Які зміни наразі прийняті у податковому законодавстві? Зміни, вони в цілому прийняті для того, щоб бізнес в умовах війни міг працювати, ну, з певною віддачею, тому що сплата податків – це економічний фронт. І це якраз той фінансовий ресурс, який потрібен і країні, і Збройним силам, і людям. Тому що ми маємо перемогти цього такого нахабного і озврілого агресора і відбудувати Україну, ну, жити так, як весь цивілізований світ, тому що якраз характеристика війни і характеристика дій, як, ну, і платників податків, і в цілому Збройних сил України свідчить про те, що ми нація європейська. Так якраз і ці зміни прийняті для того, щоб ми могли і надалі бути європейцями. Стосуються вони, перш за все, умов спрощення бізнесу в воєнних діях для того, щоб економіка працювала і, ну, надавала певний результат якраз у вигляді розвитку і сплати податків. Це перш за все спрощення адміністрування, що стосується, наприклад, податку на додану вартість, який є бюджетоформуючим у, ну, в багатьох сферах, якраз в державному, наповненні державного бюджету, то податкові зобов'язання, вони якраз і податковий кредит, вони формуються, якщо неможливо сформувати за рахунок податкових накладних, то за рахунок розрахункових операцій можуть надаватися, наприклад, ну, розрахункові документи, які підтверджують ту чи іншу операцію. Тобто проведення перевірок, що ж це такого, відтерміновано звітність, скасовано штрафні санкції на період воєнного стану. Тобто бізнес має працювати і відчувати підтримку як держави, так і податкової служби. Більш конкретно, податкові накладні реєструються, не реєструються зараз? Податкові накладні реєструються, тому що, як свідчить наша щоденна статистика, ну, наповнення бюджету відбувається. Ну, я хотів би сказати, ну, на даний етап цифри ще невідомі, ну, немає остаточних цифр. Але якщо говорити, наприклад, про лютий, то завдання по наповненню і державного бюджету, і місцевих бюджетів Хмельниччини, вони виконані, ну, більш ніж на 100%. Це свідчить про те, що бізнес мобілізувався і, ну, працює він, ну, так би мовити, дякувати Богу, що в нас воєнні дії в нас немає, і я хотів би зазначити, що це якраз головний фактор для того, щоб бізнес сплачував податки, тому що, ну, є в нас три категорії. Якраз війна в нас виокремила на даний момент три категорії бізнесу. Сумлінний бізнес, який сплачує податки наперед навіть, сплачує їх у повному обсязі, і, ну, це свідчить якраз про те, що, ну, представники підприємництва розуміють свій внесок в перемогу і в те, щоб Україна залишилася якраз на карті Європи як суверенна і, ну, економічно розвинена держава. Є певна категорія, це незначна, бізнес, який зареєстрований на Хмельниччині, але проводив діяльність на територіях, які, ну, які, де ведуться бойові дії. Відповідно, з цих причин він не проводить діяльність, і якраз податкова і в цілому влада здійснює заходи для того, щоб вони могли, представники цього бізнесу могли перенести, ну, якраз свою діяльність на Хмельниччину. І є в нас дуже незначна категорія бізнесу, яка, ну, вагається, чи сплачувати податки. Я, наприклад, одне з аграрних підприємств, яке має сплатити 34 мільйони гривень податку, де, ну, якраз сказати, що воно отримало досить значні доходи в тому, що урожай минулого року був, ну, досить таки рекордним, отримало відшкодування ПДВ на мільйони гривень. Воно поки якраз, ну, не сплачує податки. І я хотів би, якраз користуючись нагодою, що якраз ми з вами в телеефірі, звернутися до засновників, що це зовсім не державницька позиція. Ну,
і вона не личить, і крім того, податкова не личить такі моменти, тому що ну, податки треба платити, і війна є війна, і треба перемагати. Ну, ми торкнулися такого більш середнього, напевно, бізнесу. Так. А якщо говорити про фізичних осіб-підприємців, ФОПів так названих, є там у цих змінах те, що деякі податки можна не сплачувати. Так. Як це прокоментуєте? Ну, прокоментую це дуже просто. Податки сплачуються за можливості фізичними особами-підприємцями, якраз першої і другої групи, тому що вони ну, найбільш зазнали таких, тому що малий бізнес, він дуже такий вразливий. І вони, якщо вони зазнали певних змін в тому, що не надходить сировина, немає якихось фінансової подушки, вони зразу втрачають. Тому держава поставилась до них досить лояльно. Крім того, якраз фінансові зміни, вони розширили, якраз законодавча база розширила сферу діяльності спрощенців. Тепер спрощенцями можуть бути підприємства і ФОПи, які мають валові доходи до 10 мільярдів гривень. Ну так, це якраз відсоток, скасовуються там інші податки, там 2% податку, єдиного податку сплачується. Але я хотів би зазначити, що в нас є вже бажаючих чимало перейти на якраз на цю форму діяльності. І потрібно подати заяву відповідно до податкової служби через електронний кабінет до 31 березня, щоб люди встигли це зробити, тому що без заяви не буде переходу. Ще є час, особливо в перші дні вторгнення ворожого, у нас знімали багато людей свої кошти, готівку з банкоматів, і ну, не скрізь можна було розрахуватися платіжною карткою. Ну, повернімося до того, про що ми говорили вже багато разів, РРО. Так. Розрахунок платіжною карткою, це значить, що вже треба, це розрахункова операція. Що з РРО? З РРО, ну, наразі воно застосовується. Якраз в першу чергу ті фактори, які стосуються розрахунку платіжною карткою, тут є певні як економічні питання, так і безпекові, тому що податкова служба має ну, простежувати, куди йдуть гроші, тому що все-таки у нас, ну, якщо вже повертатися в військову сферу, працюють і диверсійні групи ну, на теренах України, і можуть бути якісь інші прояви агресора, так що це цілком такий виправданий крок. Готівка має бути врегульована і оподаткована. Чи може це означати, що покупець, будь-хто з нас може вимагати розрахунку саме через термінал? Звичайно, покупець має право, і це якраз таке право законодавчо встановлено, тому що він потім ну, може поскаржитись на дії такого. Якраз чек дає йому право ну, бути повноправним партнером, фіскальний чек ну, в стосунках з покупцем. От ми говоримо про такі змін, там багато, і їх варто знати про них для того, щоб зорієнтуватися в тому, як вести господарську діяльність наразі. А якщо виникають якісь запитання, от ви сьогодні сказали, що зараз ну, не вільно зайти до вас у ваше управління, як отримати консультацію? Це дуже слушне запитання. Добре, що ми на ньому зупинилися. Податкові інспекції працюють. У нас немає такого. Вони приймають, ну певна є черговість, але приймають платників податків, приймають відвідувачів для того, щоб люди знали, як їм діяти, як їм розвивати бізнес, як сплачувати податки, як реєструватися. Якраз і переселенці звертаються, які хочуть зареєструвати бізнес вже на теренах Хмельниччини. Скільки таких? Ну, десятки, їх є десятки. І якраз я входжу в групу, яка надає цілодобові консультації за мобільним телефоном, то вони телефонують, питають із Луганщини, із Донеччини, ну, із центру України, там, де якраз розбомблено. Ну, люди мають бажання працювати, не сидіти, склавши руки. І в нас також працює інформаційно-довідковий департамент цілодобово. Ну, є також консультації на рівні міста Хмельницького, все можна отримати. Як це зробити? Ну, треба зайти на сайт або зайти на Фейсбук, на сторінку нашу, там все вказано. Як ви комунікуєте з платниками податків? Чи є у вас якісь канали комунікації саме ініційовані вами? Ну, якраз ініційовані нами – це канали якраз цієї цілодобової гарячої лінії. Там наші особисті мобільні телефони, і ми відкриті, нема такого, щоб
знаєте, на мобільний телефон дуже просто зазвониться, не треба нікого, нічого, одразу все, з будь-якого можна телефону. На завершення хочу, щоб ви ще раз нагадали, сказали, можливо, більш конкретно, скільки у нас сумлінних платників, скільки тих, які готові це зробити, і скільки тих, які думають. Я думаю, що сумлінних платників якраз війна, вона розставила все на свої місця. В нас їх 99% сумлінних. Якщо 1% є таких несумлінних, ми їх подолаємо, переконаємо або просто закриємо. Вони самі усвідомлять те, що... Вони мають усвідомити свою відповідальність, тому що це не чиясь забаганка, це вимога часу і вимога життя. Дякую вам за розмову. Ми говорили сьогодні про зміни в податковому законодавстві і в тому, як суб'єкти господарювання мають працювати у нових, досить непростих умовах військового часу. Ми переможемо? Обов'язково. Перемога буде за Україною. Слава Україні! Героям слава!